дорогі друзі! На першому національному програма для всіх поколінь «Фольк Мюзик» і я, її ведуча Оксана Пекун. Сьогодні ви почуєте пісні, які не знайдете в жодній збірці. Їх передають з вуст в уста цілі покоління. Творча група програми «Фольк Мюзик» запросила людей, які люблять цю пісню, зберігають і плекають її сюди до нас у студію. Потім ці пісні ви почуєте у виконанні зірок нашої української естради, улюблених виконавців. Отже, зустрічайте перлини Буковинського краю. Це Маринка Піджелюк, місто Путила. Ансамбль Прилипчаночка з Останинського району. Та кісманські, южинецькі молодички. А ще ми зустрінемося із зірками української естради. Тетяною Комащенко, групою Юркеш та Юрком Юрченко та Катериною Бужинською. Зараз увага! Нагадуємо вам, шановні телеглядачі, що саме ви інтерактивним голосуванням визначаєте пісню переможця кожної нашої передачі, відправляючи смс або телефонуючи з мобільного за номером 702. Отже, думайте, голосуйте, визначайтесь. А ми нагадуємо, що найактивніші з вас будуть запрошені на фінальні випуски програми «Фольк Мюзик» і відзначені спеціальними призами нашого проекту. А зараз довгоочікуваний результат глядацького голосування, яке тривало з минулої п'ятниці. Серед трьох пісень, які прозвучали в минулій програмі «Фольк Мюзик», з перевагою у 550 голосів перемогла пісня «Подруженьки» у виконанні ансамблю «Оберіг» села Смолянки Колоківського району Чернігівської області та «Іріс». Вітаємо наших фіналістів та готуємося до голосування у сьогоднішній програмі. Серед гір в мальовничій долині лежить селище Путила. По селинах розноситься шум річок, виграє королівська форель у потоках. Одне слово – казка. Нас зустрічає Путильська земля. Жителі цього краю знають про традиції несніжок. Вони цими традиціями живуть. На таких плотах ще 30 років тому черемишем сплавляли ліс. Керували плотами сильні кремезні чоловіки-керманичі. Плоти, на жаль, вже тепер експонат, а сильні і кремезні чоловіки залишилися. Путила – найвіддаленіший гірський район Чернівецької області, і це багато про що говорить. Сюди їдуть звідусіль, аби спробувати старовинні буковинські страви, рецепти яких лишаються незмінними вже багато років. А ще побачити одяг старшої дитини на ціле сторіччя. Це в Путилі не здивило нікого. Сорочки, постолити, кептарики, створені дбайливими руками бабусь, надійно зігрівають навіть суворої гірської зими. Я давай,
батько, старовинна та вічно юна земля була впевнена у своїх талановитих дітях та без вагань відпускала їх в далеку путь. Такій красі! На висоті Карпатських гір ми знайшли диву голос. Зустрічайте, Маринка Фішделюк. Ой, ходила дівчиночка в щебні вся в поринку, та й збирала кучерики в шовкову хустинку. Кучерики, кучерики, які викручені, та й не раз я й простояла з вами до вечері. Та й не раз я й простояла та й проговорила, та й не раз дня моя мамка за кучері била. Не раз з вами простояла, не раз скрипіли, воду двері поливала, щоб не рипіли. Миленького виряджала поза ворітечка, а він мені повідає тепленькі словечка. Як милого не любити, він же молоденький, як обійме, поцілує, як ні солоденький. Як обійме, поцілує, як ні солоденький. Браво, Маринці! Молодчинка, дуже гарно заспівала. Правда гарно співає ваша землячка? Правда? Дякую. Мариночка, а скажи мені так, на вушко, скажи мені. А ви є вже хлопець? Ще поки що ні. Ні? Ні. І ще не цілувалася? Ні. Ні? А скажи, от у вас в путилі хлопці, вони взагалі чемні? Ну, такі нормальні хлопці? Так, нормальні. Нормальні? Пропитала я сказати такими рядками. Я горда тим, що родилась у горах, у славетній сім'ї Гуцулії, де у довіку живеться просторо, заповітному слову і мрії. Отже, їдемо у Путилу! А в Чернівцях по ринку вирішила прогулятися Тетяна Комащенко. Слухаємо.
Браво, браво. Танечка Комащенко, молодчинка, наша зірочка молоденька РНБ. Я дуже рада, що сьогодні пісня «Виходила дівчинонька» поєднала і Маринку Фіжделюк, і тебе. І знаєш, от всі дівчатка молоденькі, вони завжди ведуть щоденники. Ти ведеш щоденник? Ні. Не ведеш? Ні. Але я тобі раджу, це дуже гарно. Тому що в щоденнику є невеличкі анкети бувають. І коли заповнюєш, там є невеличке запитання. Отаке, як ми запиталися, до речі, у Маринки. Таке тихенько запитався. А чи ти маєш наречення? Нареченого я не маю, тому що я намагаюся витрачати свій, весь свій час на навчання, на музику, на пісні, тому що це моє майбутнє. Ні, ну музика – це все зрозуміло, так? Зрозуміло. Ну а як же ж кохання? Без кохання музики не буває. Цілувалася вже хоч раз? Скажу вам по секрету, цілувалася. От молодець, молодець. Тому Тетяна Комащенко після програми «Фольк Мюзик» починає вести щоденник, записувати все-все-все про кохання і про свою музику. Тетяна Комащенко! Дякую.